знайшли повішену школярку, що стало причиною трагедії. Учасники найгучнішої перестрілки в Україні вийшли на волю. Екс-правоохоронець, якого судять за вбивство, хоче на фронт. Полювали на хабарників, а спіймали облизня, як на Горохівщині долари повертали. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. У боях за незалежність України поблизу села Роботине Запорізької області загинув житель села Ставки, 52-річний Ігор Ковалюк. В громаді оголосили триденну жалобу за загиблим героєм. Дату похорону повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому земляку. Знову у скорботі родини, друзі та вся громада. У Луцьку в останню дорогу провели двох полеглих на війні захисників – Анатолія Марчука та Валерія Семенюка. Важко підібрати слова вдячності та скорботи для рідних військових. Втім, їх імена і подвиг пам'ятатиме вся громада Луцька. Загиблих на війні з окупантом військовослужбовців Валерія Семенюка та Анатолія Марчука відспівали у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Провести в останню дорогу героїв прийшли найрідніші та вся небайдужа громада. Анатолій Марчук – мешканець селища міського типу Рокині. Йому було 52 роки, коли загинув за Україну. Захисник поліг 30 жовтня під час виконання бойового завдання біля міста Куп'янськ. У Анатолія Марчука лишився син, який також воює та був у полоні, а також згорьована дружина. Немає слів, просто одна біль, білі сльози. Не хочеться вірити. І не можна в це повірити, з цим змиритися. Це страшна душевна біль, тривога. Лишається тільки пам'ять про мого чоловіка, героя. Прощалась громада із лучанином Валерієм Семенюком. Військовослужбовцю було 46 років. Він був командиром бойової машини. Старший сержант поліг 26 липня під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. Знайомі пригадують про героя лише найкраще. Хороші, порядні люди, чесні люди. Сини, дивіться, які їхні хороші. Маленькому, меншому 17 років, по-моєму. Старший вже працює сам, 23 роки має. Має свій бізнес якийсь. Виховав дуже хороших, чемних людей. Дивіться, як вони в храмі підтримували маму. Постійно біля мами. От. Звичайно, що це дуже тяжко. Тяжко дивитися, як діти хоронять тата і мама так само. Упала на колінах, лежала хіба. Ми не могли це повірити, ми не могли це подумати, що наша Україна вся буде плакати, ридати. 2 роки вже майже ми всі плачемо. Все дуже боляче. Царство йому небесне, вічна йому пам'ять. Не забудемо нікого, хто воював за наше відносно мирне життя, запевнив мер Луцька Ігор Поліщук. Один лучанин, інший села Рокині нашої Луцької міської територіальної громади віддали своє життя за Україну, віддали своє життя на полі бою. Заради того, щоб в наших містах українських, які не знаходяться в окупації, які не знаходяться близько до зони бойових дій, тривало відносно мирне життя, щоб дітки ходили в школи, в садочки, люди ходили на роботу і могли забезпечувати свої сім'ї, в тому числі і наше місто, і села нашої громади. Ми щиро вдячні їм за їхній подвиг, вдячні батькам за те, що виховали справжніх героїв, вдячні дружинам, всім родичам, які підтримували своїх рідних. Імена наших героїв назавжди будуть вписані в історію нашого міста, нашої громади. Вічний спочинок Валерій Семенюк знайшов на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражча. Анатолія Марчука поховали на цвинтарі у Рокинях. Вічна шана героям і співчуття їх рідним. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Вчора зникла, а сьогодні знайшли повішеною. Серія дитячих самогубств в Україні докотилася і до Волині. Минулого місяця ми повідомляли про трагедію в Звірові, де хлопчик наклав на себе руки. Сьогодні стало відомо, що неповнолітня дівчина з Луцька теж вчинила самогубство. На місці трагедії працювала наша знімальна група.
Ось тут, в чагарниках біля Луцької річки Стир, знайшли тіло повішеної неповнолітньої дівчинки. Відомо лише, що вона зникла ще вчора, її шукали і, на жаль, все ж таки знайшли уже повішеною. Жахливу знахідку виявили правоохоронці, які всю ніч шукали дівчинку. Сталося це близько 8 години ранку. Коментувати самогубство вони відмовились, лише підтвердили факт. Ми не вправі надавати коментарі. Але, в принципі, що... Не вправі, чесно, не можемо надавати. Зверніться до прес-служби. В ювенальній поліції нам повідомили, що школярка не брала участі у жодних так званих групах смерті, як їх називають у соцмережах. Вдома кімнату та речі дівчинки теж обшукали. Чи залишила вона записку – невідомо. Тут вилучили такі особисті речі, мотузку, телефон, таке, телефон заблокований. Як взагалі всю місцевістю ходили і побачили, там вона прям на дереві висіла. Як нам стало відомо з власних джерел, напередодні дівчина мала конфлікт з рідними. Що насправді сталося між батьками та дитиною, невідомо. Сім'я благополучна та дівчинка сама мала спокійний характер. Навчалась у 10 класі в одній з луцьких шкіл. Тим часом психологи наголошують, спілкування з дітьми є вкрай важливим, адже вразливу психіку дітей дуже легко зламати. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Наклав на себе руки, імовірно, через проблеми зі здоров'ям. Повішеним в підсобному приміщенні знайшли мешканця села Богунівка Луцького району. Тіло в зашморгу знайшла 34-річна жінка. 69-річний чоловік не залишив передсмертної записки, але, імовірно, причиною стала хвороба. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. В Україні нейтралізували міжнародну злочинну організацію «АЛЛАТРА». Обшуки пройшли в кількох областях, зокрема і на Волині. Під час них виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, літературу, документи та інші докази незаконної діяльності. Таким чином правоохоронці заблокували понад 20 осередків цього угрупування, які діяли на користь спецслужб Російської Федерації, повідомляє СБУ. Під виглядом місіонерства учасники релігійної секти виправдовували збройну агресію Росії та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви. На підставі зібраних доказів керівництво та учасником АЛЛАТРА готується повідомлення про підозру за держзраду, створення злочинної організації і виправдовування збройної агресії Росії. Ні, зараз я би погрався, поки б на сході все б не закінчилось. Ні, я би не став середніше. Тут я би почав їбати по західній, щоб ті запищали і побігли. Весь шум і гам підійметься, коли західну почнуть. І не треба туди йти. І тоді буде вереску, переполоху, вони ж всі ламануться хто куди. Там же ж є за кордоном ще пару мільйонів, вони ж здохнуть. На лаві підсудних незабаром опиниться керівник Волинської компанії. У слідства є підстави вважати його причетним до співпраці з державою-агресором. Мовляв, опорно-поворотні механізми, які були виготовлені на базі його підприємства через афілійовану фірму в Євросоюзі, продавав їх до країни-агресора. Своєю чергою, за даними СБУ, керівник європейської фірми співпрацює з так званими ЛДНР. У Луцьку під суд піде керівник волинської компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Навесні цього року Служба безпеки ліквідувала тіньову схему продажу стратегічно важливої продукції з України в Російську Федерацію, яка використовується для виробництва важкої техніки, зокрема підводних човнів. Керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Ця продукція використовується в оборонно-промисловому комплексі РФ. Саме ці рідкісні вироби фігурант продавав до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисник задіяв афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР. За схемою, іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб.
а потім переправляли її кінцевим замовникам в Росію. В СБУ кажуть, таким чином від початку повномасштабного вторгнення було нелегально експортовано майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Між тим, ще кілька місяців тому силовики повідомляли, що крім волинського підприємця, до схеми причетний керівник столичної компанії. Це треба робити нові. Це треба робити нові ролики, повністю нові ролики. Треба робити нові. А наскільки це зараз можете зробити такий ролик? Ну, можемо, але як я вам відправлю його? У нас сувора заборона працювати з Росією і Білорусю. Ні, так купить українець. Ні, так купить українець. Столичний бізнесмен тоді визнав свою причетність, і суд присудив йому покарання до 3 років позбавлення волі. Ми робили 80 на 150, який йде на підводну лодку, де перевертає ракети. Рікуючі ракети в підводних лодках. Ото ми такі течіми робили, ми робили його на а подавали всі. От. А потім, ну, дуже добре стояв, один ролик коштував майже $50. Ми їх робили по 3000 штук. Своєю чергою слідство щодо причетності волинянина тривало до осені. Він, на відміну від столичного фігуранта, заперечував свою причетність до цих оборудок категорично. Ми не займаємося продажею в Росію, абсолютно нічим. Ці люди, які відправили, то хай собі відповідають за те. А так провезли через Україну, вивезли з України, я не знаю, де таможня, де там все дивилося, що на що. Причому тут ми? Ми зробили ролик, відправили на Польщу, звідки нам прийшли гроші. У мене гроші прийшли, це гарантія для мене. Прийшли долари, так. Я відправив ролик на Росію, не на Росію, а в Польщу. Поляки вказують, ну, то як мені сказав слідчий, я не буду називати фамілію, але як сказав, що перегрузили в Літві, перегрузили на Талін, Талін перегрузили знову на Росію, якийсь там согласився за велику суму завести. Ну, то чия? Ну, я то вина в тому, чи то розбув, должен займатися тим. Як пустили в Україну, знову той ролик? Як його ви проїхали через той ролик через всю Україну? Як вивезли з України? Ну, це ж... Це ж таможня, це ж є служби, ну я при чому, де пересипи. Нині ж слідчі СБУ завершили досудове розслідування та скерували матеріали справи разом з обвинувальним актом до суду. Чоловік обвинувачується в пособництві провадженню господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Далі – слово за судом. Юлія Остапович для новин на часі. Стрілянина, розбій, убивство. Учасники найгучнішої перестрілки в Україні вийшли на волю. Мова йде про бурштинові розбірки, які відбулися у 2017 році в селі Люхча Рівненської області. Усе угрупування, яке складалося з 5 осіб, отримало чималенькі терміни – від 10 до 13 років. Щоправда, відсиділи по 5 і, за законом Савченко, усі звільнилися. Єдине, в цій історії незрозуміло, як звільнився головний фігурант справи, якого засудили саме за убивство. І, згідно вироку, він мав би відбувати покарання у в'язниці 13 років. Другий затримав. Це відео датоване 2017 роком. Його у мережі Facebook на особистій сторінці опублікував сам Арсен Аваков, тодішній міністр внутрішніх справ. Події, які сталися у селі Люхча Сарненського району, прогриміли на всю Україну. Адже до місцевих бурштинокопачів навідалася банда зі Житомирщини. Приїхали до 54-річного місцевого мешканця під приводом купівлі великої партії бурштину. Власник завів псевдопокупців до гаража, де зберігався сирець бурштин, товар зважили і після цього зловмисники розкрили карти. Виняли зброю, наказали потерпілим лягти на землю і холоднокровно впритул розстріляли. Під час нападу загинув 54-річний місцевий мешканець, який займався скупкою бурштину, а його син був поранений. З гаража, в якому все відбувалося, банда забрала бурштину на 500 000 гривень. Тоді затримали 5 людей. 2 з них воювали в АТО. У чоловіків вилучили цілий арсенал зброї, а саме автомат та наручний кулемет Калашникова, снайперську гвинтівку Драгунова, 2 гранатомети РПГ-7 та 5 зарядів до них, 3000 боєприпасів, а також 10 гранат, 5 F1 та стільки ж РДГ-5, що свідчить про суттєву підготовку до нападу. Ноги схрестив! Схрестив ноги!
буду. Стій! На землю! Нам потрібна допомога! На землю! Чотирьом учасникам стрілянини присудили по 10 років позбавлення волі, а одному, якому інкримінували убивство, присудили 13 років. Один з учасників, як розповів нам прокурор, помер під час процесу від онкозахворювання. Трьох інших випустили у залі суду у 2022 році, застосувавши до них закон Савченко. Таким чином, з 10 років присудженого вони відсиділи лише 5, тобто половину свого терміну. Цікаво склалося з останнім учасником справи, якому інкримінують убивство, а саме з Михайлом Чернявським. До речі, у складі організованої групи також перебував його батько Ігор Чернявський. Михайлу Чернявському присудили 13 років позбавлення волі, 5 з яких він відсидів у СІЗО, і їх порахували як рік за два. Сидіти йому лишилося близько 3 років. В реєстрі цей вирок датований 11 березня 2022 року. А от набрати законної сили він мав би, так як ми розуміємо, 9 лютого 2023 року. Тобто виходить аж через рік. Уже зараз засуджений подає апеляцію на вирок першої інстанції у зв'язку з тим, що не згідний з кваліфікацією навмисне вбивство і просить визнати злочин казусом, тобто випадковістю. До речі, після того, як Чернявському винесли вирок, йому одразу брали запобіжний захід тримання під вартою, щоправда, лише на 60 діб згідно закону. На суді прокурор клопочеться про продовження міри запобіжного заходу і з подивом дізнається, що засуджений уже на волі і перебуває на військовій службі. Прошу долучити до матеріалів судового провадження клопотання сторони винувачення про обрання запобіжного заходу до винуваченого Чернявського Михайла Юрійовича, яке вже будемо розглядати в наступному судовому засіданні. А вручено Чернявському це клопотання? У мене підтверджують документи щодо надіслання і роздруківка тренінга поштового щодо отримання. Отримання ким? Чернявським Михайлом та його захисником Машинським. А де саме Чернявський отримав це місце проживання? Чернявський не отримав, не обманюйте прокурор. Прокурор, Чернявський служить. В наступне судове засідання розписку про отримання за місцем служби щонайменше, а не за місцем проживання його. Ще раз підкреслимо, зловмисники у складі організованої групи під приводом купівлі бурштину, озброївшись до зубів, навідалися у село Люхча Сарненського району Рівненської області, де зустрілися з продавцями бурштину. Під виглядом обману проникли до гаража, де зберігався камінь, а згодом притул розстріляли 54-річного власника домогосподарства. За цей злочин спільники відсиділи лише по 5 років. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі. Коли чиновники гучно затримують із пакунками грошей, а правоохоронці звітують людям, що вони викрили хабарників, можна було би поаплодувати, якби не одне але. Часто-густо такі корупційні скандали нагадують байку про щуку, котру кинули у річку. 6 років тому правоохоронці, так би мовити, відкрили полювання на хабарників на Горохівщині. Затримали одразу 3 посадовців – тодішню голову райдержадміністрації, очільника райради і начальника відділу Держгеокадастру. Розслідування тягнулося роками, аж поки не завершилося виправдальним вироком. Що правоохоронці робили стільки часу і чому кримінальна справа розвалилася у суді? Далі у сюжеті. Корупційний скандал для тодішніх посадовців Горохівщини на ділі обернувся, схоже, тільки переляком. Усіх 3 Володимир Волинський суд виправдав, а як гучно їх затримували. Нагадаємо, ще у 2017-му тодішню голову РДА Любов Матвєєву, голову райради Тараса Щерблюка та начальника відділу Держгеокадастру Сергія Рубаху слідчі нібито викрили на отриманні 7 тисяч доларів хабаря. За версією слідства, за ці гроші трійця чиновників буцімто мала допомогти підприємцеві отримати близько 70 гектарів землі на Горохівщині. Тепер ця справа в апеляційному суді. Тут ми і зустрічаємо Любов Матвєєву. Жінка запевняє, що конверт із доларами у її кабінеті – то була провокація. Мовляв, про гроші із підприємцем не говорили, а домовлялися про бізнес-план із вирощування ягід.
Був якийсь конверт із грошима, який ви клали в сумочку? Ні, він конверт приніс і положив мені на стіл. Він лежав дуже довго на столі, приходили люди, приходили мої працівники, я підписувала документи. Я цей конверт не ховала, я не знала вже пізніше, коли я виходила, то я його взяла, тому що я хотіла побачити, що там. Все-таки ми домовлялися про бізнес-план. І я знала, що він є в земельному відділі, і я хотіла йому вернути. То як же підприємець міг би отримати, як то кажуть, одним махом 70 гектарів? Слідчі вважають, що нібито тодішній чиновник геокадастру запропонував включити земельні ділянки поза межами села Скригове у межі населеного пункту, а вже тоді передати такі ділянки загальною площею 70-80 гектарів громадянам по 2 гектари кожному. Копії паспортів, яких надасть особа 16, у власність через рішення Скригівської сільської ради, оскільки голову цієї ради добре знала особа 7. Колишня голова РДА таку схему з паспортами людей заперечує. Що земля мала виділятися тільки людям своїм, селянам, є по соціально-економічному якимось розвитку, є вчителям, є медикам. Тільки тоді вони здадуть в оренду йому кожен по тих 2 гектари. А хто йому запропонував такий варіант? Він, можливо, і знав, що так може бути. А де він мав би взяти стільки людей, тому що там вказано, що аби він приніс якісь паспорти людей, копії? Абсолютно людей він не мав взяти, тому що це все тільки земля виділялася селянам, які проживають там. Сам Сергій Рубаха коментувати хабарну справу не хотів ні тоді, ні зараз. Чия то була ідея? Чи його, чи ваша? Чому після такого нашумілого затримання правоохоронці дорозслідувались до того, що спіймали облизня? Перш за все, треба було спитати органів досудового слідства, які проводили це все, і провокатора, який працює на поліцію, на прокуратуру вже дуже багато років, який не тільки по нашій справі, але й по багатьох інших справах, які були також виправдані в суді. Але прокурор до суду сьогодні не з'явився. Чому сталося так, що прокуратура і слідчі збирали докази, формували доказову базу, скерували справу до суду? Вочевидь, поважали, що доказів достатньо, а в суді справа, як то кажуть, просто розвалилася. Так, частина доказів визнана судом недопустимими. Через це і... А які це саме докази недопустимі були? Дивіться, я ж не буду по телефону вам це коментувати, розповідати. Є вирок суду вже після апеляції, ми дамо вам коментар. Можна лише уявити, скільки людей трудилось над цим розслідуванням і скільки державних коштів пішло на зарплати правоохоронцям та суддям за всі ці роки. Прокурор каже, що з вироком не згідні. Подали апеляційну скаргу на вирок. А як ви самі оцінюєте свою роботу? Дивіться, я ж цю справу не направляв до суду, я вже вступив, коли вона була слухалася в суді. Якщо виходить так, що це була провокація... Через прес-секретаря... Чи будуть притягувати до відповідальності заявника? Дивіться, на даний час я вам повторюю, що всім оцінку, щоб передавати апеляційний суд. І тоді після нього будуть вирішуватися. До побачення. Якщо апеляційний суд підтвердить провокацію, то вийде так, що без невинних, кришталево чесних чиновників хтось просто оббрехав? Чи будуть в такому випадку правоохоронці притягувати до відповідальності вже самого заявника? Як інакше? Поки це питання риторичне, як і те, скільки ще із державної казни може піти на компенсації втраченого заробітку виправданих експосадовців, компенсації за моральну шкоду. А можливо, вони захочуть і поновитися на роботі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. П'ятеро маленьких занедбаних кошенят у коробці та пакеті. Таку знахідку із самого ранку біля воріт побачили працівники Луцького зоопарку. На жаль, такі випадки нерідкі. Нещодавно комунальне підприємство «Ласка» врятували кошенят, яких просто викинуло у смітник. Аби не ламати голову, де подіти потомство своїх улюбленців, їх потрібно стерилізувати. Про непрості долі муркотливих пухнастиків у сюжеті Віри Шевчук.
Близько 6-ї ранку цих муркотливих малят знайшли у коробці, що була в пакеті, біля воріт зоопарку. Кошеняткам пощастило, що першими їх не побачили бродячі пси. По-перше, це ганебний вчинок. Кошенята – це власний виводок, але вони дуже в занедбаному стані, їх треба усіх лікувати. Якщо людина спромоглася на світанку на велосипеді приїхати під зоопарк, підкинути, то вона би так само спромоглася взяти їхню маму, кіцю, і привезти, і простерилізувати. Тваринки наразі були у ветлікаря, вони всі у занедбаному стані, у деяких є лишаї, у них всіх блошина інвазія, так само вони заглищені. По стану кошенят можемо сказати, що і мама кішка цих кошенят, вона у такому ж стані. 4 дівчинки і 1 хлопчик. Працівники зоопарку їх лікують. Нині за допомогою небайдужих людей на догляд за ними вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Їм шукають господарів, але після курсу лікування. Людмила Денисенко наголошує, люди мають бути відповідальними і дбати про стерилізацію своїх тварин. Бо підкинути малят кудись – це ще далеко не хеппі-енд. До прикладу, з 4 знають кошенят, які опинились біля зоопарку 3 роки тому, вижило лише одне і лишилось жити у звіринцю. Втім, є й свідомі люди, які не можуть тримати тваринок і питають, чи можуть їх тимчасово прихистити у зоопарку. Так сталося і з кошенятком Лео. Стосовно 5 кошенят, яких підкинули цього тижня, працівники зоопарку звернулись у поліцію. До поліції надійшла заява. З даного приводу цю інформацію було внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Проводяться заходи по встановленню особи. Я знайди і на КП «Ласка». Маленьких кошенят принесли комунальники, побачили у зв'язаному пакеті на смітнику. Малятам було десь тиждень від народження. Для них вдалося знайти годуючу маму, далі шукатимуть домівку. Загалом на комунальному підприємстві нині 30 котів. Безпритульних тварин тут стерилізують безкоштовно. Забираємо котів з вулиці на процедуру стерилізації. Якщо це тварина безпритульна, вона стерилізується безкоштовно. По закінченні післяопераційної перетримки ми їх відпускаємо на місце проживання. Так передбачає рішення сесії міської ради про визнання частів котів частиною екосистеми міста. Поповнення кількості безпритульних тварин в нас на території МТГ відбувається переважною частиною, в 90% випадків, за рахунок безвідповідальних власників. Тобто люди, не простерилізувавши свою самку, собаку чи кота, не мають куди реалізувати ті приплоди. Тож, аби не ламати голову, де діти потомство свого улюбленця, тваринку потрібно стерилізувати. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. І то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Facebook-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. До зустрічі в ефірі.